перше. Сьогодні у нас міжнародний день боротьби з корупцією. А у нас обленерго, Харків обленерго, це уособлення корупції. Разом з президентом ми визначили один з пріоритетних напрямків, це все ж таки розвиток бізнесу і інвестицій. Ніколи не зайдуть інвестиції, якщо в нас залишаться ті взаємовідносини, які є на сьогоднішній день. Ми знаємо про всі ті проблемні ситуації, які створює Харківобленерго для бізнесу. Наприклад, якщо ми порівняємо, візьмемо Київ, то там підключення відбувається один-два-три дні. А в нас чомусь створюються перепони, і місяцями це все затягується. 2000 скарг, які ми на сьогодні маємо з 1 січня, це приблизно 8 скарг в один робочий день. Я вважаю, що це дуже багато. Я хотів би почути від вас, будете ви відповідати за кожне підключення, за швидкість кожного підключення особисто? Це дуже важливо, тому що я, закликаючи зараз, даючи фактично зелене світло інвесторам, я кажу про те, що в нас все буде тут добре, зокрема і з обленерго. А саме ви відповідаєте за все те, що тут відбувається. Ті замечання, які ви сказали, вони мають місце бути, і ми будемо працювати над тим, щоб виправити цю ситуацію.